Вже другий рік поспіль Україна відзначає День Незалежності в умовах війни. Якою ціною виборюють українці це право протягом століть, дізнаємося від гостя, який є сьогодні третім у нашій студії. Це Дмитро Архірейський, виконуючий обов'язки декана історичного факультету Дніпровського національного університету, доктора історичних наук. Пане Дмитро, добрий день. Доброго дня. Україна постійно виборює свою незалежність. Як ви думаєте, чому саме нам, українцям, дається це робити настільки важко, такою ціною? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що кожна спільнота, яка виборює незалежність, робить це великою ціною. Тобто ми тут не є унікальними абсолютно. Але правда, в історичному розрізі ми ж бачимо, що надто довгий час українці не мали незалежності, не мали державності. Тому це завдання вибороти незалежність, стати вільними від когось, чогось, припадало на долю майже кожного покоління в бездержавний період. І безперечно, ціна незалежності в кожну історичну епоху була високою. І тут, в принципі, можна навіть казати не про ціну незалежності, а про вартість залежності. Скільки Україна, скільки українців втрачали, коли хтось панував над нами, коли хтось використовував наші ресурси, в тому числі людські ресурси, вичавлював нас до неможливості. І, звісно, що таке неподобається. Таке, вибачаюсь, неподобство не могло тривати вічно. Тому ось з покоління в покоління українці намагалися щось зрушити з місця для себе. День Незалежності – нагода пригадати ключові історичні події нашої держави, от сформованої вже зараз, і взагалі, що стосується тих родзинок, тих дуже важливих історичних моментів, історичних ключових подій, які були в історії України, в історії української держави. Ну, таких подій, безперечно, дуже багато. Якщо всіх їх згадувати, нам просто не вистачить часу. Ну, не дарма ще живе українська історична наука, яка якраз і займається ось дослідженням таких епізодів, таких подій і так далі. Зрозуміло, що те, що стосується боротьби за незалежність, але воно було колись давно, воно не так, все ж таки, як то кажуть, нам болить. А от те, що ближче до нас, до нашого покоління, так, можна сказати, ось 20-те століття, початок 21-го століття, особливо мова ж йде про сучасність, коли всі події, вони добре документуються, так, тому, звісно, і плюс же ж багато ще і живих свідків, події там радянського минулого, дисидентський рух, там пригадаємо і так далі. І ось до подій сучасності, то зрозуміло, що ми, як то кажуть, рефлексуємо з цього приводу. Ми історикам взагалі бути важко в цьому сенсі, тому що ми маємо з одного боку об'єктивно на це дивитися як дослідники, з іншого боку, і у нас є душа, і нам болить, і ми маємо емоції. Тому, безперечно, ми намагаємося враховувати всі ці події, документувати ці події, досліджувати і передавати цю пам'ять наступним поколінням. Про які саме події варто би нагадати зараз українцям, особливо в такий важливий для нас день? Ну, так сталося об'єктивно, що останні 300 років, коли українці билися за свою незалежність, то основним поневолювачем, основним загарбником, окупантом, як не крути, була Московія, Росія. От. І зрозуміло, що коли ми потрапляли під її вплив, цей монстр намагався для молодих українців, як то кажуть, спотворювати нашу власну історію. Ну, за допомогою підручників. Це стосується і імперського російського періоду, і радянського періоду, коли, скажімо так, українців змушували прислуговуватися інтересам не України, а поневолювача. Справа в тому, що, скажімо так, сучасні українці, вони
погано пам'ятають поляків-поневолювачів. Так? Вони погано пам'ятають, як живилися українськими ресурсами, ну не знаю, кримські татари, коли було Кримське ханство, чи Турецька імперія. А ось останні 300 років, особливо радянський період, ну, у всіх відклалося в голові, що основний ворог – Росія. Росія нас переконувала, що це наші вигадки. Ось сталася ця війна, і ми тепер, ну, скажімо так, всі до останнього українців, не лише історики, розуміють, все ж таки, на чиєму боці історична справедливість, так, на чому боці історична об'єктивність, і вже нікому не треба доводити, що те, що ми зараз переживаємо, переживали наші предки під час Другої світової війни, щось подібне було там Української революції початку 20-го століття і так далі. А які взагалі особливості української нації допомогли нам вистояти і ось так невпинно йти до цього шляху, до шляху виборювання своєї незалежності? Не повірите, наші слабкості є і нашими сильними сторонами одночасно. Дивіться, дуже довгий час бездержавності призвичайили українців думати, що держава ворог. Українство, тому що держава чужа. Держава чужа, вона ну, російська, наприклад, так? Ми державі не довіряли. І це змушувало українців самоорганізовуватися в позадержавному форматі. Через це в надрах українства завжди, по-перше, була віра у власні сили і схильність до самоорганізації. І коли ось з 91-го року да, ми переживаємо епоху незалежності, ми бачимо, як раз по раз українці демонструють оцю здатність до самоорганізації. Причому всупереч ініціативам держави, якщо держава не поділяє погляди українства. І ця наша ментальність, оця наша ментальна риса дуже сильно допомагає нам зараз. Тому я думаю, що цей ген незалежності завжди в нас, тому що це притаманно українцям взагалі. Віра у власні сили, віра в те, що українці зліва-справа так чи інакше прийдуть на допомогу, що яким би ворог не був, коли ми у згоді, коли ми разом, то ми нікого нічого не боїмось. На цьому зараз стоїть наша віра в перемогу. Ну і ми дуже любимо бути вільними, ми хочемо, щоб була свобода кожного українця. Ну якщо так от в широкому форматі про це казати, то от ми кажемо, день незалежності, незалежності, від кого, від чого. Зрозуміло, що незалежність – це момент визволення, але ж це спонукає задати інше питання, а що далі? Якою має бути Україна, якою має бути українська держава. Тому що ми ж боремось не заради держави, ми боремось заради людей, заради українців, заради нації. А держава – це як гарантія нашої незалежності. Якою буде держава, залежить від нас. Але якщо вона буде, як то кажуть, народною, зверніть увагу. Революція 1917 року. Утворюється Українська Народна Республіка. В Росії такого не було. Там соціалістичні якісь були варіанти. І раптом 20-те століття показує, що оцю ідею українців створювати державність народну або мімікрувати під народну підхоплюють у світі. Китайська Народна Республіка, угу. Правда? Навіть Росія зараз що вона робить? Донецька Народна Республіка, Луганська і так далі. Це свідчить про те, що не лише сучасні українці, але й українці минулого розуміли, що державність має бути народною, але щиро народною, дійсно народною, а воля неможлива без державності. Отакої державності. Ну, справді, а з чого нам не вистачає зараз для того, аби народ справді і вирішував те, що потрібно, і мав свої права, обов'язки, і щоб він був головним? Зараз ми говоримо про бажану перемогу. Ми в неї віримо. Але ми маємо розуміти, що після перемоги ми одразу в рай не потрапляємо. У нас буде дуже важкий час відновлення, в тому числі політичного відновлення, коли ми маємо
подумати, якою має бути держава. От зараз нібито не на часі це питання, але воно дуже актуальне. Тому, очевидно, і зараз піднімають питання, що в Україні є не лише зовнішній ворог, очевидний ворог, а є і внутрішній ворог. Корупція, правда, оце кумівство, непотізм і так далі, ми маємо розробити такі закони, за якими ми будемо реально жити, не так, що написано одне, так, а практика інша. Такого більше бути не може. Я не думаю, що ті, хто зараз реально проливає кров, хочуть такого майбутнього. Так, безперечно, тут на 100%. Пане Дмитро, яка історія виникнення державної символіки? Трошки про прапор, про герб України. Знаєте, проти нас зараз ведеться і інформаційна війна. Нам через, ну, в рамках цієї війни намагаються довести, що ми, ну, ніби як, не знаю, з місяця прилетіли, що нас тут ніколи не було, що от якісь є споконвічно російські землі, а звідки українці взялися і так далі, і так далі. І наш ворог постійно козиряє, що їхня державність справжня, їхні державні атрибути справжні, справжні, серйозні, імперські, а ми, мовляв, ну не знаю, десь там з хутора прийшли. Але в дійсності ми чудово розуміємо, що наша державна атрибуція, вона якраз суперісторична. Наш герб – це тризуб Рюріковичів. Наш прапор, його кольори, оцей бійколор, він же ж родом також із Київської Русі. І не дарма наш гімн якраз про це і говорить, ще не вмерла Україна. Тобто це було, є, і ми точно знаємо, що буде. І наша воля, і наша незалежність, і так далі. Тому ми в нашу державну атрибуцію вкладаємо дуже глибокий історичний зміст. І ми готові заради цього помирати. Ми це показуємо кожного дня. Тому я би не жартував над нашою символікою. Вона дуже серйозна, вона випробувана століттями. Ну і я дуже радію з того, що там ще, я там знаю, 15 років тому назад при звуках нашого гімна далеко не всі адекватно на це реагували. Зараз всі як один, руку до серця, це дуже, скажімо так, дуже така чудодійна музика. Ми бачимо, як навіть діти вже на це реагують. Ну, це підстава для оптимізму. Синьо-жовтий, а не жовто-блакитний. Ось тут розкажіть, будь ласка, ось тут. Ну, просто так сталося, що жовто-блакитний, це, знаєте, як, ну, данина якоїсь традиції, але доволі стереотипної. Дійсно, синьо-жовтий колір, він родом з Київської Русі, ну, принаймні, Галицько-Волинське князівство, як частина Київської Русі. Ми знаємо, що козацтво українське полюбляло прапори різних кольорів, але або жовто-блакитні, або синьо-жовті прапори також були. Причому вони, ну, можна навіть сказати, домінували. Весна народів 1848 року знову-таки з'являється, точніше відновлюються ці кольори. І нарешті ось Українська революція 1917 року. Там, ми знаємо, кілька режимів українських було, і виникла певна плутанина. Плутанина щодо розміщення смужок, яка над якою, так, тобто зверху чи жовтий колір, чи синій. Плутанина синій чи блакитний. Ми в різний час бачили різні варіації, поки на законодавчому рівні вже не закріпили наприкінці існування Центральної Ради, потім режим Скоропадського це підтримав. Ну і так як теперішній наш прапор, синьо-жовтий, він, як то кажуть, закріплений нашим законодавством, у нас вже не може бути різнобою. Так, у нас синьо-жовтий біколор, прапор, маємо шанувати, тому що знову-таки це не щось щойно вигадане, це історично виправдане. Так. А, пане Дмитро, які ознаки успішної державності, от які би ви могли назвати, які найголовніші і до яких треба намагатися йти українському суспільству? Зараз ми з вами набираємось досвіду, якого в українців, мабуть, ніколи не було. Ну, я маю на увазі, в окремих українців, можливо, такий досвід був, але щоб так масово, дивіться, сотні тисяч людей на фронті, сотні тисяч, мільйони, ну що там казати, мільйони людей за кордоном. Так масово Україна ще ніколи не знайомилась із світом. Да, це нас змушено, вимушено, точніше, так, але це факт. І ми бачимо, що а панацеї у світі нема.
Ми звикли себе критикувати, і є за що критикувати, але ми не бачимо абсолютних ідеалів у світі. Тим не менш, ми, як і дотепер, прагнемо стати частиною, ну, за великим рахунком, західної цивілізації. Чому? Тому що вона економічно більш успішна. Тому що там є демократія. Така, сяка, але є. І там в такому форматі, напевно, українці краще б реалізували свої замисли, свої мрії і так далі. Але що таке західна цивілізація? Це демократія, в якій є абсолютний баланс між державою і громадянським суспільством. Тому, напевно, ми маємо боротися саме за цей ідеал. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наша державність була успішною, ми маємо покладатися не на чиновників, а на громадянське суспільство. Про що повинен пам'ятати кожен українець у цей день? Кожен українець має пам'ятати про кілька речей у цей день. По-перше, в те, що Україна не одна в цьому світі. У неї є і друзі, і союзники. Кожен українець не сам в цьому світі. Він є серед українців. Ми обов'язково переможемо, і якщо ми будемо такими ж активними і такими наполегливими, як зараз під час відбиття цієї агресії, то очевидно, з таким же завзяттям ми зможемо побудувати і чудове своє майбутнє, вже в переможний післявоєнний час. Ми, звісно, маємо пам'ятати про кров предків, про кров кожного покоління, яке віддавало життя за щасливе майбутнє, за боротьбу, під час боротьби за незалежність. Ми маємо це пам'ятати. Звісно, через це, можливо, насамперед через це шанувати власну історію, безперечно. Ось так. Я вам дуже дякую. Дмитро Архірейський, доктор історичних наук, сьогодні був у нашій студії. Дуже дякуємо вам. І хочемо, щоб в кожного українця була така тверда позиція. Я думаю, що зараз вона вже безперечно такою буде, адже Україна переживає зараз такі часи, коли ми віддаємо усе заради нашої свободи, заради нашої незалежності. Тому вітаємо усіх українців, усіх наших глядачів з нашим днем, Днем Незалежності України. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю. 13:30, і ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.